Ігор Козачук, позивний «Калина». Символічно вінком із цими ягодами прикрасили його похоронний хрест. Ба більше, в день його загибелі розказали нам рідні, біля хати, де проживав захисник, зацвів кущ калини. Хороша людина був, приємний такий завжди ж, товариський, да. Добрий, сильно добрий. Про доброту Ігоря Козачука говорив абсолютно кожен, до кого ми підійшли перед церемонією прощання з героєм. Дуже добрий. Це родич мого чоловіка, але він мій товариш такий, що не передати. Він ніколи нікому не відказав, от я ж старша скільки була, як він ніколи не нагрубив, він поганого слова не сказав. До війни деякий час чоловік працював водієм на фірмі, що займалась виготовленням вінків. Ми робили ці такі вінки, він розвозив по місту. Це була дуже добра людина. Сьогодні ті ж вінки прикрасять його могилу. Захисник Ігор Козачук загинув 18 травня, виконуючи бойове завдання біля міста Часів-Яр на Донеччині. Він себе повів як справжній командир, адже в машині було декілька чоловік. Він спочатку потурбувався, щоб вижили побратими, і весь удар взяв на себе, на свої груди і на свою спину. Символічно, що проповідь на прощанні з Ігорем Козачуком читав Дмитро Каленюк. Він – капелан батальйону, в якому служив загиблий. Братику, велика тобі пошана, велика тобі дяка за те, що і в моєму житті я маю щастя побувати з тобою. Мав щастя бути в одному строю з тобою, стояти. З одною зброєю захищати країну, всіх тих, кому потрібна допомога, хто не може за себе сам постояти. Зброю до рук лучанин Ігор Козачук взяв у перші дні повномасштабної війни. Він добровільно пішов боронити землю від російських загарбників. Велика подяка вам, мамо, за те, що ви виховали справжнього героя, ви виховали справжнього чоловіка. Велика вам дяка за це. Мама Ігоря Козачука сьогодні ні на крок не відійшла від домовини сина. У той день, 18 травня, росіяни вбили не просто її дитину, вони забрали в неї цілий світ. Їздив, доїжджав, все для її. І для нас, він, мені троюрідний брат, він для нас був дуже добрий. Спілкувався завжди з родиною, ну, такий був. Хоч ми кажуть, троюрідні, сьогодні рідні вже так не спілкуються, як він, да. І нам дуже його шкода, дуже. В Ігоря Козачука залишилося троє доньок. Старша лише місяць тому вийшла заміж. Двох він так і не зможе повести до вівтаря. Він назавжди залишиться для матері найкращим сином, для дружини – люблячим чоловіком, для доньок – найтурботливішим татом, а для побратимів – людиною мужності і героїзму. Перед вами лежить справжній герой. Живим коридором лучани проводжали земляка на театральному майдані, звідки домовину з тілом героя Ігоря Козачука повезли на міський цвинтар у село Гараща. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.